Людмила до Хмельницької міської інфекційної лікарні потрапила з 6-місячною донечкою Мариною. Лікарі поставили діагноз – ротовірусна інфекція. Ротовірусною інфекцією захворіли, спочатку захворів син старший, йому 4 роки, а потім, напевно, інфекція передалася вже на нашій дитині. Де точно ми її підхопили, нам невідомо. Ще також вдома лікується наш папа, захворів. Хворіє вже ця сім'я. Ротавірус – явище сезонне, каже завідуюча відділенням організації епідеміологічних досліджень Хмельницького обласного лабораторного центру МОЗ України Тетяна Федак. Додає, для цього періоду року ріст прогнозований. Його сплески спостерігають кожні 3-5 років. В січні у нас було зареєстровано 39 випадків по області, в лютому і березні – по 73 випадки ротавірусної інфекції. Серед захворілих у нас переважають діти у віці від року до 4. Питома вага взагалі дітей при ротавірусних інфекціях складає 90%. У стаціонарі Хмельницької міської інфекційної лікарні кишкові відділення перезавантажені. На сьогоднішній день тут 74 хворих. У дорослому 27, а у дитячому 47 пацієнтів, розповідає заступник головного лікаря Хмельницької міської інфекційної лікарні з медичної роботи Нінель Марцонь. З цієї кількості людей біля 40 з підтвердженими ротавірусами. Вдвічі збільшені, ніж за відповідний сезон минулого року. Тобто, якщо в минулому році в нас перехворіло за перший квартал, проліковано було 81 хворого, то в цьому році вже 157 хворих. Хворіють всі вікові групи абсолютно, але в стаціонарі переважають діти перших років життя, тому що вони найважче переносять цю інфекцію. Нінель Марцонь каже, запобігти захворюванню можна, дотримуючись гігієнічних правил – миття рук, продуктів. Також мають значення термічна обробка і правильне зберігання продуктів. Тетяна Ворожцова, Юрій Чорний. Новини Поділля. Центр.